Хресною дорогою пройшли християни 26 березня від пам'ятника Кирилу і Мефодію до Мукачівського Свято-Миколаївського монастиря отців Василян. Чимало людей приїхало з різних куточків Закарпаття, щоб пройти дорогою страждань Ісуса Христа. Ісус Христос за нас віддав життя, а ми просто молимося. Розпочинаємо началом обочини. Благословен Бог наш, седаний і присний у віки віков. Разом із священниками християни пройшли 14 стацій страстей Христових, передаючи дерев'яний хрест з рук в руки, молячись і роздумуючи над стражданнями, які переніс Ісус. Зате Ісус нагородив її щедро. На хусті відбилося Його пресвяте обличчя. Ісусе, вчини, щоб у моїй душі стояв завжди образ Твоєї тернями увінченої голови. Головне під час спокус. Маріє, многострадальна мати, випроси мені ласку, щоб я завжди пам'ятав на муку Твого Сина. Б'ють, катують, попихають серед крові, серед поту. Ісус Христос заради нашого спасіння був розп'ятий на хресті. Хресна дорога відкрита для кожного з нас. З такими словами до християн звернувся владика Мілан, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії. А вже по завершенні хресної дороги кожен християнин зміг притулитися до Христа Господнього. З великою вірою і хочемо також дістати відпущення всього поганого, що є на світі. Дуже велика надія на спасіння, за мир, за спокій, за доброту, за милосердя між людьми. Кожен має своє ще до того, знаєте, сімейне, ну і за все абсолютно, щоб тільки добре було. З цією хресною дорогою Бог дасть, що наладиться і мир на Україні, і всі будуть здорові, і все буде добре у нас. Ідемо сюди, щоб зм'якчити всі ті наші недоліки, наші страждання. От, ідемо сюди, надіючися на Всевишнє.